яка різниця між Pro-Lex-ом і Velox-ом, щоб ви себе знали. Velox – це більш довгий плод. Ви зможете потім подивитися в палаці, там є зразки плодів. Velox – більш довгі плоди, і це більше свіжий ряд. Тому що в банку хочу все-таки пікуль корнішок. Velox – це більше свіжий ряд. Теж гарно справляється з цією роллю. Тому що ми мали випробування в різних регіонах України, в різних ґрунтово-кліматичних зонах, при різних технологіях, і цей гібрид показує досить пристойну врожайність. Він не є аж такий ранньостиглий, звичайно, але тут і не стоїть завдання ранньостиглості. Це звичайний гібрид для відкритого ґрунту в тих термінах вегетації. Ну, він нормально себе показує протягом першої половини вегетації. І так само його переваги в другій половині вегетації, коли інші гібриди вже йдуть плодоношені на спад, тому що дуже атакують хвороби і шкідники. Навіть якщо фермер використовує засоби захисту рослин, все одно поле не є аж таке привабливе і процес фотосинтезу все одно дещо уповільнений. То Pro-Lex все одно в другій половині вегетації він вегетує, він віддає врожай. Терміни його вегетації я теж не можу сказати, тому що все залежить від погоди. Ви знаєте теж чудово, що огірок – культура, яка залежить від нічних температур, від перепаду температур, і давати якусь гарантію, що це плодоношення буде там аж до зими, звичайно, я цього не можу. І ви повинні теж собі чітко давати уявлення, що дуже багато залежить від погоди. Були експерименти з Pro-Lex-ом, коли він був ще під номерами, що він, його вбивали вже перші морози. Ми не говоримо про високе плодоношення в той час, тому що вже в період там, кінець вересня, температури, особливо нічні, вже досить низькі. І, як правило, врожайність досить вже невисока, але тоді, як правило, є гарна ціна. І ще можна заробити за рахунок того, що менше збираєш, більше продаєш по більш високій ціні. Що стосується самої рослини, подивимося. Загружена. Хто йде ближче? Забули просто забрати великий огірок. Це не є аж так добре. До гірка. Бачите, що? Много, і зараз. Особливо тут. Бачите, великий огірок він турмозить, так же? Ви знаєте. Каже, зупиняє. Є багато цвіту, є огірочки. І що цікаве, як правило, в огірку, якщо ви залазили дуже багато старого листя, яке вже там жовтне, так далі. Тут навіть старе листя ще працює. Плюс іде наростання нового листа. Температура досить висока, але абортації ми теж не бачимо, тобто рослинка є. Головне агрономне місце дає добрива, і рослинка витягує все, що може. Ну, тут ми теж бачимо. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.